Всім привіт! Сьогоднішня тема буде стосуватися ринку нерухомості і саме того, що всі прогнозують його значний зріст. Десь до 30% і навіть вище. Якщо вам цікава ця тема і що призведе до цього зросту, то додивіться це відео до кінця. А я нагадую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, нажимайте колокольчик та задавайте ваші питання в коментарях до цього відео, ми будемо намагатися на них відповісти. А також, якщо вам потрібна допомога нашої команди, ви завжди можете зв'язатися з нами по телефону нашого контакт-центру. А я починаю цю тему. І так, якщо ви бажали купити своє житло, собі житло, чекаєте, бо ще йде війна, то, напевно, я вас хочу трішки засмутити. Більш гарного часу, ніж зараз, для купівлі нерухомості, напевно, вже не буде. Бо чим ближче до закінчення війни, тим дорожче буде ця нерухомість. І причин цьому досить багато. Одна з основних причин – це той факт, що в нас в країні є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і це переміщення відбувається до центральних та західних областей. Відповідно, через цю внутрішню міграцію відбувається здорожчання попиту і здорожчання квадратного метра. Це дещо зараз стримується безпосередньо тим фактом, що продовжуються військові дії, але тенденція вона вже є. Наприклад, оренда у Києві виросла на 140% від показників довоєнних. Тобто спрос, попит, вибачаюсь, став навіть більший, ніж він був до цього. Те саме буде і з купівлею продажу нерухомості. Крім того, треба зважати на той факт, що велика кількість саме житлової нерухомості була зруйнована. Вона була зруйнована в Харкові, в Дніпрі, в Київській області. І люди, які були позбавлені цього свого майна, вони шукають заміну. Ця заміна буде купуватися чи відбудовуватися за рахунок держави, за рахунок інших інвесторів, але буде попит. Будуть видаватися сертифікати на купівлю зруйнованого житла. Тобто попит, він буде зростати. Крім того, коли закінчиться війна, то в Україні передбачається суттєвий інвестиційний бум. Тобто сюди будуть направлятися великі кошти на відновлення. А разом з цими коштами сюди приїдуть іноземні спеціалісти, фахівці, контролери та інші, які також повинні десь жити, і вони також значно піднімуть попит на купівлю та оренду житла. Тому, насправді, відповідно до всіх цих фактів, та обставина, що нерухомість після війни здорожчує десь на 30%, є об'єктивною. Тому знайте про цю обставину та вибудовуйте ваші плани стосовно купівлі житла відповідно до цієї обставини. Всім успіхів!